Затуманення зображення, регулярний біль у скронях і в області надбрівної дуги – це перші дзвіночки звернутися до лікаря, адже саме такі симптоми в офтальмологічного захворювання – глаукоми. Воно пов'язане з підвищеним внутрішньоочним тиском. Найгіршим розвитком події може стати повна та невідворотна втрата зору. До Всесвітнього дня боротьби з глаукомою безкоштовно перевіритись можуть мешканці Дніпропетровщини. Їх запрошують до лікарень області на діагностику. Вимірюватимуть внутрішньоочний тиск у сімейних лікарів та у лікарів-офтальмологів в період з 10 до 16 березня. Щорічно вимірювати внутрішньоочний тиск варто людям після 35 років та тим, хто знаходиться у групі ризику – люди, хворі на цукровий діабет та гіпертонію, зі зниженим артеріальним тиском, хронічними та запальними захворюваннями, а також короткозорістю. Во всьому світі офтальмологи проводять неділю профілактики глаукоми. І вона заключається якраз в скринінгі, масовому скринінгі повищеного внутріглазного давлення.